Валерій Залужний знав, все тому його звільнили. Кирило Буданов відкрив всі карти Україну, чекає великий тиск. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство, Переможемо скоро! Наступ росіяни з півночі що означає заява Буданова, коли розпочнеться, і про яку територію йдеться? На фоні посилення російського терору щодо мирних міст, а також наступальної тенденції ворога на фронті, нині будь-які заяви військових очільників викликають зацікавлення та увагу серед українців. Зокрема, напруга щодо наступу з півночі України, що уже, здавалося б, поступово зникала, знову набрала обертів. Про наступ росіян з півночі сказав Кирило Буданов. У РНБО пояснили заяву очільника ГУР. Повідомляє телеграм-канал Топор в державі. Детальніше про все це, а також про яку територію йдеться, розповідаємо далі у матеріалі. Про наступ росіян з півночі, голова головного управління розвідки України, Кирило Буданов сказав під час великого інтерв'ю для видання НВ Він зазначив, що проблема є, хоч і не катастрофічна. Розумієте, це така для мене трохи анекдотична ситуація, бо коли всі два роки кричали, що зараз із півночі буде атака, ми всім казали, що цього не буде. Нічого не було. У той момент, коли ми сказали, що зараз буде атака з півночі, всі одразу, а може, не буде, сказав Буданов. Проте очільник гур не уточнив, про яку саме територію йдеться, та який напрямок може опинитися під загрозою Сумський чи Чернігівський. За його словами, це може спровокувати паніку серед людей. Водночас керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пояснив, звідки саме може йти наступ, він зазначив, що йдеться не про Білорусь, і загрози наступу звідти немає. Також Буданов нагадав, що Росія понад рік будує залізницю на тимчасових окупованих територіях. України заявив Кирило Буданов про сили та плани окупантів. Уже два роки триває повномасштабне вторгнення російського вигратів в Україну. Київ за три дні перетворився на тривале протистояння, яке перейшло і на територію самої Росії. Окупанти застосовують масовані атаки з неба, вбивають цивільних та катують військовополонених. Водночас точково то там, то тут. На території російського реграцька спалахують нафтопереробні заводи, об'єкти військової інфраструктури. Очільник гур Кирило Буданов розповів в ефірі телемарафону про головні теми серед українського суспільства удари по критичній енергетичній інфраструктурі України, озброєння росіян та плани окупантів збудувати нове сполучення з тимчасово окупованими територіями України. Також телеграм топор в державі повідомляє, що Зеленський нічого не зробив, коли розмінували чонгар. А Кирило Буданов має на нього компромат. Попри побоювання, опалювальний сезон. Україна пройшла добре, без масованих ракетних атак та вимкнень світла. Водночас, вже кілька тижнів поспіль окупанти тероризують мирні міста України, завдаючи ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Кирило Буданов заявив, що українські спецслужби постійно відстежують кількість виробництва та накопичення ракет у Росії. Те, що вони більше як рік не завдавали ударів по енергетиці, дозволило їм накопичити певну кількість озброєння. На жаль, у ворога є зараз сили, щоб продовжувати свою роботу, заявив Буданов. Також він додав, що нині росіяни не використовують ракети Калібр через їхню неточність. Однак, накопичення цього типу озброєння є. Зараз російський флот відновив свої сили. Дякуємо за підписку. Не забудьте поставити лайк та коментар. Підтримайте молоде агентство, Переможемо скоро!